Інклюзія в освіті. Цього року вперше до конкурсу «Учитель року 2019» обрали номінацію «Вчитель інклюзивного класу». Цікавість організатори конкурсу виявили через стрімке реформування освіти в Україні. Останні два роки від обласних центрів до районних масово відкриваються інклюзивно-ресурсні центри. Створюються умови в загальноосвітніх школах для навчання дітей з особливими освітніми потребами. Головна мета таких проєктів – ліквідувати соціальну ізольованість. Наше завдання – вчителів інклюзивних класів – соціалізувати таких дітей, адаптувати їх до освітніх програм, навчити їх, вчити їх, враховуючи їх психофізичні особливості. Для Хмельницького інклюзивна освіта – педагогічна інновація. Тому під час конкурсу кожен вчитель мав можливість продемонструвати своє напрацювання. Основна відмінність в тому, що вчитель інклюзивного класу працює у парі із асистентом вчителя. Це є дуже гарна допомога. І також те, що вчитель інклюзивного класу має володіти елементами корекційної педагогіки. Без цього не можна обійтися. Ще однією номінацією, яка вперше потрапила до конкурсу, став предмет «Основи здоров'я». Його вивчають учні з 5 по 9 клас. На нього за шкільною програмою виділяють 1 годину на тиждень. Мета вчителя – пояснити, як вберегти своє здоров'я та діяти у екстремальних випадках. Навчити, звичайно, берегти своє здоров'я, перш за все те, що дано природою, і відновлювати його, якщо це потрібно, тобто в разі хвороби, наприклад. Під час уроку діти можуть цікавитися усім, що стосується їхнього здоров'я, і навіть дізнатися про те, що соромляться спитати у батьків. У мене тема була «Наслідки ранніх статевих стосунків». Щоб таку тему викладати, потрібно хоча б трошки знати, наскільки діти орієнтуються в цій темі. Тому, в принципі, були складнощі, але перших 5 хвилин. Далі вдалося встановити контакт з дітьми і, відповідно, все пройшло добре. І хоч на вивчення предмету виділяють мало часу, і для інших педагогів він здається не таким серйозним, та учні його дійсно люблять. Здоров'я надзвичайно важливе, це найбільша цінність на сьогодні. І наш предмет, і ми, як вчителі, повинні донести дітям, що це основна цінність. І те від того, як вони зведуть свій спосіб життя, звичайно, залежить їхнє майбутнє. І дуже важливо ще обізнаність, тому що піднімаємо ми такі проблеми, питання ВІЛ-СНІД і інших питань, проблеми, які зараз для них ніби не актуальні, але якщо вони будуть знати, як діяти в той момент в майбутньому, це їм, звичайно ж, допоможе. Рік французької мови в Україні триває, тому працівники Міністерства освіти та науки прийняли рішення цей предмет включити до переліку конкурсних. Хоча її у школі вивчають як другу додаткову іноземну мову, та ті, хто знає її на чудовому рівні, мають значні перспективи. Вища освіта у Франції є безкоштовною, як для французів, так і для іноземців, тому вони можуть отримувати вищу освіту у Франції і приїжджати в Україну, поширювати свій досвід. Також цього року у конкурсі змагалися і вчителі захисту вітчизни. Це суто чоловіча номінація. І на плечі вчителя лягає патріотичне виховання нашого майбутнього. Це є безпосередньо чоловічий конкурс, на якому можна побачити і отримати не тільки нові знання, отримати досвід, звичайно, і та атмосфера, яка була протягом всього етапу саме обласного конкурсу, говорить про те, що такі конкурси, звичайно, треба проводити. Після важких випробувань усі зібралися в одному класі, аби почути вердикт журі. Понад тиждень їх випробовували із фахової майстерності, вміння подавати матеріал та знання власного предмету. І через кілька хвилин вони дізнаються результати. Цього року до обласного центру зібралися педагоги із різних куточків Хмельниччини, щоб довести варті всеукраїнського рівня. Дуже приємно вручати ці нагороди тим людям, які їх заслужили. І ми сьогодні пишаємося тим, що ми маємо велику когорту вчителів, які отримують високі результати в професійній діяльності. Так звучить французькою перемога. Je suis très heureuse d'être ici avec mes collègues. Je suis très heureuse d'être gagnant. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк, Роман Судаков. Підсумки тижня.